Зібралися активісти, питають, коли буде докінчена робота, передають морози і тому подібне. До кінця тижня? То вони зараз ще раз дорогу перекриють. Ось так все розпочиналося на початку тижня. До сільської ради прийшли активісти, бо раптово зникла техніка, яка працювала на дорозі Лука-Коломия. Голова громади зазначив, що він не давав жодних розпоряджень щодо вивезення чи переведення техніки. Мені який смисл брехати, як я тут кожен день з вами здиваюся? Я його слова кажу і передаю вам. Бо вже кажуть, що я вже з дослідно її забрав, перекинув на турку. Брехня це все. Ти ж їхав в машині. Андрій їхав зо мною в машині, з'їхали, чи що не пам'ятаєш, що через Ясінки їхали дивитися. Він каже, тут нічого не треба робити, тут хіба лише карту треба зробити. Депутатка місцевої ради Оксана Колодюк каже, що терпець у людей уже увірвався. До того ж, синоптики прогнозують погіршення погодних умов. В суботу виявили, що техніку вночі чи то вивезли, навіть не знаю, як пояснити. Справа в тому, що техніку від нас забрали і роботи припинилися. В понеділок нікого не було. Ми не задоволені таким, тому що погодні умови наразі якраз сприяють ремонту. Незабаром зима, глибока осінь, дощі і так далі. І ми хочемо, щоб роботи були завершені. А ось це якість виконаних робіт. Смола, бач, вони її виливають у яму. Потім машина їде 50 км в один бік по два відра, вертається знову 50 км. Їм простіше їздити туди-вперед. Чого цю смолу не дали туди на дорогу? А на обочину у яму. Активісти запевняють, до керівництва доріг Прикарпаття додзвонитися не вдалося. Ми, які почались робити буквально місяць назад, 7 числа вони приступили до роботи. Якщо візьмемо 2 кілометри назад, вибоїни, які вони там заробили, буквально через два рази пройшов дощ, проливний і все. Тобто ями зразу повибивалися. Це буквально на 2 тижні вистачило цих ямів. Тобто ми зараз ось тут те саме будемо бачити. А працівниці підрядної фірми, яка виконує роботи на цій ділянці дороги, під час спілкування із нами навіть імена свої забули. Сказали, подзвонили ввечері, ідіть до роботи. І що? Ми не знаємо. Чесно вам кажу. Так кажуть мої. Ми не знаємо. Сказали виходити до роботи, виходимо. Завтра сказали, що не виходимо. Ми не виходимо. Тож активісти написали ряд скарг як у підрядну організацію, так і в органи влади району та області, а також у поліцію. Наразі залишають за собою право у разі невиконання робіт перекрити трасу Стрий-Мамалига. З П'ятики Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».